Вдарив цеглиною по голові, безжально заколов ножем, спалив телефон і намагався позбутися понівеченого тіла. Затягнув на дно крутої балки і закидав труп жертви сміттям та землею. Шокуюче вбивство пенсіонера під Дніпром. Чоловік загадково зник напередодні, коли поїхав перевірити, чи все гаразд у його дачному будиночку. Там же чекав справжній шок. Дім обікрали. Втім, звертатися до поліції пенсіонер не став і сам вирушив на пошуки злочинця, бо ж мав певні здогадки. Чому звичайний перфоратор коштував дачнику найдорожчого життя? Страшні подробиці дикої розправи від нашої Інни Лисак. Ми тут в шокі, як би, поняли. Як так? Скільки тут живемо? Дача є, да? Ніколи такого случаю не було. Як це так? Живемо? Серед нас, виходить, такі звірі є. Справжнім звіром у людській подобі шоковані дачники називають убивцю місцевого пенсіонера. Напередодні їхнє тихе, а взимку ще й безлюдне садове товариство сколихнула дика розправа. У ямі, куди люди зазвичай скидають сміття, знайшли бездиханне тіло закатованого чоловіка. Викинули у круту балку та прикидали землею труп з проломленою головою та ножовими пораненнями. Копи знаходять ось тут, у яру, на виїзді із дач. Замордованим на смерть виявляється загадково зниклий напередодні пенсіонер із Дніпра. Його рідні та поліція розшукували вже кілька днів поспіль. 63-річний чоловік поїхав на дачу і немов розчинився. Але перед тим встиг розказати дружині телефоном, що їхню ділянку пограбували. З двору зник перфоратор. Шукати грабіжника пенсіонер вирішує самотужки. І раптом губиться слід його самого. Жена почала дзвонити мужу, а він не відповідає. Тоді вона приїхала, це було в суботу. Тоді вона приїхала, машина відкрита, дача відкрита, і вона визвала поліцію. Страшний злочин слідчим вдається розкрити буквально за добу. Як тільки копи знайшли тіло замордованого дачника, одразу ж вийшли і на слід його вбивці. До непримітного старого будинку копів приводить службовий пес. Тут вже давно від Людькова то живуть батько із дорослим сином. Саме на цьому місці і обривається зв'язок із загадково зниклим пенсіонером. Як виявиться згодом, зовсім не випадково. Цього вбитого обокрали дачу. Він прийшов к ним з підозрінням. Це ви зробили. От вони на нього напали. Може, він знав. От вони його, кажуть, і вбили. Обгоріли телефон жертви та знаряддя вбивства. Розплавлений вогнем, гострий кухонний ніж. Підозрювані намагалися знищити. Все це копи знаходять на подвір'ї у батька з сином. Їх пенсіонер і звинуватив у крадіжці перфоратора та прийшов, аби повернули інструмент. Але хіба він думав, що знайде в сусідів власну смерть? Убили його Вася з сином, бросили в овраг його. 4 ножових ранення, там кирпичом по голові. Якоби отець признався, а сина відпустили. Та воно таке, от, ну, чуть вище цього забору. Ні веса, ні росту, ні черта такої. Звісно, я не можу ніколи подумати. У розправі над пенсіонером син Василя нині проходить лише як свідок. А от сам 52-річний батько на час слідства вже дістав 2 місяці арешту. Чоловіка раніше вже судили. Вину за вбивство він повністю взяв на себе. Потерпілий прийшов до чоловіка у будинок, між ними стався конфлікт, в ході якого затриманий вдарив потерпілого по голові цеглиною, а далі наніс йому тілесні ушкодження ножем. От тільки у крадіжці перфоратора підозрюваний і досі не зізнався. Не знайшли і сам зниклий інструмент. Теоретично, загиблий пенсіонер міг і помилитися з підозрою. Та в будь-якому випадку вбивці світить до 15 років тюрми. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій, побачите все, аби вберегтися.